За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що потрібно для щастя? Мамо, тата, браті, сестри. Що є у кожного чоловіка – це деньги. Що в тебе є для щастя? Тільки мама і папа. У мене є друзі. Дом. А якби твій дім зник? Жили б на вулиці, грязні були. Я би себе плохо чувствував. Не хотілося б жити. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Стати їм другом. Якийсь одяг приносити. Приложити якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? В минувшие сутки перестрелки на Донбассе возникали на трех направлениях. На Луганщине огонь открывали вблизи поселка Троицкое. На юге Донецкой области стреляли на окраинах Широкино. Неспокойно было вблизи Марьинки, Авдеевки, Песок и Опытного, а также в районе аэропорта. На передовой побывала Заряна Степаненко. Пригород Донецка, Мар'їнка. Лише за останні сутки по ній 6 разів відкривали огонь. Протягом останніх днів бойові зіткнення доволі часто відбуваються. Снаряди падають не тільки на окраїнах, але й вблизі жилих домів. Это один из жилых кварталов Красногоровки. На днях сюда прилетел снаряд из града. Осколки разлетелись на несколько сотен метров. Чудом обошлось без жертв. Ой, господи, боже мой. Это наш огород. Все нормально. Куда нам деваться? Все живы, все в порядке. Целы. Но несмотря на участившиеся обстрелы, сегодня украинские военные отвели минометы на Донецком направлении. На душе у военных тяжело. Волнуются за товарищей пехотинцев, которые остались на передовой. Мы готовы их и сейчас вернуться, если потребуется. Ну, минут 40. И мы будем на месте. Заряна Степаненко, Руслан Кузьгов. Специально для телеканала «Донбасс».